Фестиваль «Розмай. Захід із особливою місією» у селі Рибці Сумського району в Центрі соціальної реабілітації дітей-інвалідів відбувся 13-й Сумський обласний фестиваль дитячої творчості. Таланти дітей та особливості центру бачила і знімальна група СТС. Цьогоріч на фестивалі «Розмай» порадувала не лише сонячна погода, але і учасники. 16 колективів, більше 150 дітей приїхали показати свої особливі таланти. Це фестиваль, який надає можливість дати інформацію всьому нашому суспільству про те, що ці діти мають право жити, реалізувати свої здібності. Це результат нашої творчої діяльності, нашого колективу. Це результат кропіткої праці батьків та самих дітей. Кожний співробітник, працюючи з дітьми, віддає частинку себе. Труд і талант дітей відображається у виробах на виставці. Це дуже важливо – показати, підняти самооцінку дітей наших. Коли вже вони своїми руками щось зроблять і можуть цим, вони цим пишаються. У закладі існує особлива методика реабілітації – іпотерапія. Це не традиційний метод реабілітації, але спеціалісти вважають, що коні позитивно впливають на розвиток дітей. Мы используем также индивидуальный подход к каждому ребенку, обязательно подбираем комплекс особенных упражнений под каждого ребенка. Очень важно именно совместимость лошади и совместимость по характеру, чтобы дети подходили вместе с лошадьми. Пісні, танці, читання поезії, гра на музичних інструментах – свої досягнення демонстрували діти на яскравій сцені, яку подарували спонсори. Дітей розважали живі скульптури, а з власної ініціативи на «Розмай» приїжджає гість Віталій Самодай. Центр фінансується з обласного бюджету, але коштів не вистачає на матеріали для роботи з дітьми. А головною проблемою є відсутність харчування дітей на місцевій базі. Сьогодні на фестивалі «Розмай» діти своїм талантом довели, що вони потребують нашої уваги і допомоги. Ірина Котлярова, Олександр Олексієнко. Новини СТС.